Довготривалі бойові дії, затримка ротацій, перебування в постійній напрузі призводять до психічних стресів та до так званого поствоєнного синдрому. Як результат, повернувшись до мирного життя, людина має дві власні реальності – бійця, який намагається вижити та реагує на будь-який різкий звук, та батька чи сина, котрий піклується про сім'ю. Оцих дві реальності треба поєднати в одну. Самостійно справитися з цим дуже важко. І недаремно існує такий термін – посттравматичний синдром. Тобто була дуже сильна травма, дуже сильний стрес, і з цим стресом треба справитись. Людина сама не може це зробити, тому потрібно звертатись до професіонала. Та нерідко спрацьовують певні стереотипи та ментальність українців, що заважає їм звернутися по допомогу. Тобто вважають, що чоловікам непритаманно виказувати власні емоції, адже, на їхню думку, таким чином вони оберігають своїх рідних та друзів. Та, як стверджують психологи, усі люди, незалежно від статі, професії чи соціального стану, мають право боятись та переживати. Краще прийти до професіонала, який навчений слухати це, який навчений з цим робити, якісь рекомендації, можливо, давати. І таким чином, ну, принаймні, я закликаю спробувати. Якщо ви не вірите, якщо вам здається, що це, ну, не надається допомоги, ну, прийдіть, спробуйте. Завжди можна не прийти більше. Перше, що необхідно зрозуміти і тим, хто був у зоні АТО, і їхнім рідним та друзям, що замкнутість, реагування на різкі звуки, зміна настрою – це відлуння війни. Наталія Ханецька розповідає, існує певна структура роботи саме з бійцями АТО. Насамперед, це робота в сім'ї. Якщо дружина чи батьки бачать, що чоловік якийсь не такий чи син, так, то тоді вже треба направляти до психолога. Якщо він адаптується, ну то така як порада для сім'ї, залучіть чоловіка в свою сім'ю, поки його не було. Тобто посадіть його і розкажіть, що було, що робила дитина, що казала, які там були новини з сусідами, щоб людина пережила оце все, поки її не було, хоча б мисленнєво, хоча б на рівні здогадів. Вже потім можна звертатись до психолога, аби навчити людину жити зі знаннями про війну, каже Наталія Ханецька. Але в жодному разі не можна замовчувати проблеми або розв'язувати їх за допомогою оковитої чи наркотиків. Адже це не допомога, а втеча від конфлікту та реальності. Якщо ви не можете виспатись, якщо ви не можете перестати про це думати, то є лікарі, психіатри, які можуть виписати на певний час якісь ліки, які можуть заспокоювати, які можуть дозволити снодійне, да, якісь, ну, такі, що не шкодять здоров'ю. Тобто тоді працюємо в парі – психотерапевт або психолог і медик, психіатр або терапевт, який може такі речі виписувати. Та не лише бійцям, котрі пережили жахіття війни, необхідна допомога психолога. Незайвим буде звернутися до спеціаліста й тим, хто на відстані стежить за усіма бойовими перипетіями. Тим, хто щодня з блакитних екранів та всесвітньої мережі дізнається про останні новини зі Східного фронту. Вони відчувають таке саме сильне страждання. Можливо, вони не бачать всіх цих страшних речей війни, але порівнює відчуття і здогада, да, що там може бути, і не дай Бог, щоб з моїм чоловіком це не сталося. Люди це переживають. І так само це є той самий стрес, можливо, в інших проявах, але це посттравматичний синдром. І з ним також треба працювати всією сім'єю. У Хмельницькому вже створили психологічний центр допомоги бійцям антитерористичної операції. Його фахівці надають безкоштовні консультації та послуги з реабілітації військовослужбовцям та їхнім родинам. Більш детальну інформацію можна взнати за телефоном 068 423 84 75.